just can't let up the way you move, so scandalous. It's all about the two of us. A one night stand just ain't enough. I need some stimulation, baby. A little conversation, maybe. You got me spinning round like crazy. There goes my baby. So scandalous. Партнер програми – торгово-виробничий комплекс «Південний». Дякуємо торгово-виробничому комплексу «Південний», який протягом 3 років усіляко нас витримував і підтримував фінансово. Ми швендяли магазинами, ми робили різноманітні дурнуваті штуки. Трішки поностальгую, вам про це розкажемо. Повертаємось, це програма «Зіркові покупки», новорічний спецвипуск. Поділимось відеоінформацією про те, як зустрічають Новий рік з клубом «Саньков», з телеканалом НТА і зірковими покупками творчі, популярні люди Львова.
максимальний чувак Максимус вслід за вітаннями глядачам телеканалу НТА дарує свій хіт «Карнавал». Запальний танець на піску, ти танцюєш у юрбі. Серед моря прихильників, та належиш лиш мені. Блискочеєр у гарячих тіл, що оточують тебе. Не знайдуть твого погляду, побажаєш лиш мене. Цілунок твій легкий переносить нас в подорож у країну диких мрій. Блискочеєр у гарячих тіл, що оточують тебе. Не знайдуть твого погляду, покохаєш лиш мене. Новий рік починається. Всім щастя, радості і більше получати від життя задоволення, отримувати все найкраще і щоб вам повезло. І до зустрічі. До зустрічі в клубі. Дорогі друзі, щиро вітаю вас з Новим роком, з новим 2013 роком. Хочу побажати вам всього найкращого, щастя, здоров'я, злагоди, щоб в вашій квартирі завжди була радість, усмішка, тепло, добро, втіха, щоб у вас було багато грошей, щоб ваші близькі та рідні приносили вам тільки задоволення, тільки приємні якісь моменти і приємні новини. Щиро від щирого серця вас вітаю з Новим роком та Різдвом Христовим. Хай вам щастить! Лілія Ваврін разом з балетом «Життя» за 5 хвилин до Нового року дарує свій хіт з одноіменною назвою «5 хвилин». Дивні слова, а я так тебе чекала. Холодний і злий, я, може, тебе не знала.
Ну що, дівчата, хто з нас буде говорити привітання до Нового року? Я хочу. Добре, давайте так. Вгадайте, у якій руці мій мікрофон. Добре, говоримо привітання разом. Ну що, готові? Готові. Поїхали. Щастя безмежно в році новому. Миру і радості вашому дому. Нехай вам майбутнє дарує надію. І нехай здійсняться усі ваші мрії. І у новому році бажаємо знайти вам ваше щастя. А якщо ви його уже знайшли, тоді його не відпускайте. З Новим роком! Друзі, вітаю вас з Новим роком. Бажаю вам усього нового, нових емоцій, нових друзів, нової роботи, можливо, ну і, звичайно, нових звершень та досягнень. Давайте в наступному році трохи більше уваги будемо приділяти нашим рідним і близьким. Нехай наше серце буде наповнене любов'ю і добрими вчинками. Всього вам найкращого, любіть один одного. Я вас люблю. Ліля Ваврін. Для Андрія Заліська Новий рік – це свято нових ідей і починань. І поки звучатиме його пісня, рекомендує загадувати бажання, каже, здійсняться. Залишає вечір нам на спогад відчуття, що розлука нас назавжди викреслить життя. Думка про самотність викликає сум і страх. Чекай, я чую біль в твоїх очах. Все буде так, як хочеш ти. Все буде так, як хочеш ти. Навіть у митті самоти я буду поруч із тобою. Я зроблю так, як хочеш ти. Я зроблю так, як хочеш ти. Тільки поклич мене, і я до тебе йду. Ми живем немов в пустелі вічного піску.
Я вітаю усіх вас з закінченням 2012 року і буду дуже коротким. В наступному році усім вам від щирого серця бажаю всього-всього найкращого. Успіхів вам, здоров'я, це найголовніше. І творчих успіхів бажаю усім артистам, які сьогодні давали для вас інтерв'ю. Усій компанії НТА успіхів. І я сподіваюся, в новому році побачимося обов'язково. Нові хітові балканські мотиви від Владислава Левицького йдуть на ура. Запалює публіку клубу «Саньков» і сьогодні. Новий рік – це казка. І дуже хочеться, щоб оця новорічна казка тривала продовж цілого нового року. Тому не бійтеся мріяти. Мрії мають таку необережність здійснюватися. Тому мрійте і майте те, що ви хочете. З Новим роком вас всіх! Рухаємо попами з запальними Яном та Галинкою, які цьогоріч на улюблений святковий хіт «Новий рік іде Європою» зняли відеокліп. Собі галиночка і сяє на весь ліс. Раз чорний принц на хамері по лісу проїжджав, галиночку побачив я і майже вже забрав. Та, сказав такі прості слова: давай, мама, рухай попою, новий рік іде Європою. Мамі, татові, привіт!
Санта-Клаусом, давай не буду я. Я, а може я, а може ти, всі разом. Давай, мама, рухай попою, новий рік іде Європою. Ти його не повтикай, і шампанське наливай. Давай, мама, втягай прикид, ми співаєм класний хіт. Yeah. Мамі, татові привіт, з нами косить цілий світ. Дорогі мої, вітаю вас з новим 2013 роком. Нехай новий рік стане для вас можливістю продовжити свої успішні починання. Нехай новий рік принесе вам яскраві враження і оптимізм. Щастя вам, кохання, добра і світла. Хай живе новий 2013 рік. Давай, мама, рухай попою, новий рік іде Європою. Ти його не провтикай, і шампанське наливай. Мамі, татові привіт, з нами тусить цілий світ. Давай, мала! Дорогі українці, з Новим роком! Рухайте попами, не сумуйте, забудьте про кінець світу, і тоді все у вас буде в шоколаді. Нехай ваше життя в новому році буде як шоколад, таке ж солодке, легке і приносить лише класний настрій. З Новим роком! Ваша група «Шоколад». Новий рік – свято, а новий день, нова година, нова хвилина. Давайте жити в задоволення безперервно. З вами були Оксана Гнатишин, телекомпанія МТА. Вітаємо вас у новому 2013-му. Партнер програми – торгово-виробничий комплекс «Південний». Хо-хо-хо-хо!